Єдиний трактор на полі оминає залишки ворожих ракет. Так розпочалася посівна у фермерському господарстві поблизу Новояковлівки. Іван, власник підприємства, розповідає, цього року в кількох кілометрах від лінії фронту садитимуть соняшник. Це перша культивація і в кінці місяця, ну десь в кінці квітня, на початку травня, ну залежно буде від погодних умов. Буде ще одна передпосівна культивація робиться і тоді вже буде сіятися соняшник. Наша зона висівається десь 50-55 тисяч на гектар на сінин. З 800 гектарів землі обробляти зараз Іван може 500. Решта або замінована, або на лінії зіткнення, каже чоловік. За час повномасштабної війни, говорить аграрій, зазнав мільйонних збитків. Все ісчисляється в десятки мільйонів гривень. Ну, прямі і непрямі збитки. Тому що були і поля не оброблені, і ріпак висипався, і поля були горілі, і пшениці багато згоріло, і ячпіння. 48 гектарів цих полів під регулярними ворожими обстрілами. Тож чимало часу витрачається на обстеження землі та встановлення, чи безпечні ті самі залишки ворожих снарядів. На цьому полі десь отут є, повинні приїхати. Розмінування, тут ракета стирчить. Спочатку я їду, дивлюся конкретне поле, потім хлопців посилаю. Бувало таке, що приїжджаємо на поле, йде обстріл, ми переїжджаємо в якесь інше поле. Нині на господарстві у Івана працює 8 людей. І фермер називає своїх співробітників героями. Честь їм і хвала – це без перебільшення, тому що їхати у тракторі, коли він гудить, ти не знаєш, в яку минуту, секунду, в яку частину поля воно прилетить. В таких умовах за кермом трактора працює Михайло Шишлов. Чоловік розповідає, торік вже діставав поранень від ворожих снарядів, але, незважаючи ні на що, продовжує виходити в поле. Ну, там артилерія була, сюди гради лягали. Ми до цього привикли, для нас складного нема нічого. Або не стріляли, не мішали нам. Ми як працювали, так і будемо працювати. Вже за місяць це поле буде готове під посадку соняшника, каже аграрій. А на інших садитимуть кукурудзу, пшеницю, ячмінь та ріпак. Головна наша задача, щоб хлопці нам дали перемогу, а потім мир. А все решта, руки, голова є, то ми все придумаємо, все ми зробимо, все відремонтуємо, відбудуємо. І буде ще краще, ніж було тут. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.